Мої вітання всім спортивним вболівальникам Закарпаття. На телеканалі М-Студіо настав час спортивного огляду. І сьогодні ви дізнаєтесь про наступні спортивні події. Лондонський Челсі навіки вписав своє ім'я в історію європейського футболу, обігравши Бенфіку у фіналі Ліги Європи. Челсі в фінальному матчі на останніх секундах обіграв португальців з рахунком 2-1. Челсі – переможець Ліги Європи 2013. З перших хвилин ініціативою заволоділа португальська Бенфіка. Весь матч більше атакувала і мала перевагу, але Торрес першим відкрив рахунок. Кардосо з пенальті зрівняв цифри на табло, але за кілька секунд до кінця матчу Іванович головою відправив м'яч у ворота Артура і приніс лондонцям Кубок Ліги Європи. Так Челсі вперше привіз трофей Ліги Європи до Англії і поповнив свою власну колекцію небаченим досі почесним кубком. Отже, Челсі другий рік поспіль виграє Єврокубок. Минулого року аристократи тріумфували у Лізі Чемпіонів, а тепер підкорили Лігу Європи. У Баку відбувся міжнародний турнір з боксу, в якому взяли участь 8 команд. За українську команду грав мукачівець Роберт Мартон. На цьому турнірі юний боксер успішно виступив у 2 боях. Перший бій провів проти горця з рахунком 14-3. У другому поєдинку проти азербайджанця теж отримав перемогу 14-4. Загалом команда України на турнірі виборола 2 золоті, 4 срібні та 4 бронзові медалі, а також зайняла 2-е командне місце. Нагадаємо, в квітні Роберт здобув перемогу на чемпіонаті України. У Дубовому на Тячівщині відзначили 60-річчя футбольного клубу «Карпати». На турнір зібралось багато футболістів, глядачів та ветеранів футболу. Як святкували ювілей, дивіться в наступному сюжеті. Святковий турнір з нагоди ювілею відбувся на місцевому стадіоні за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Я звернувся до Василя Васильовича за підтримку про організацію цього турніру і профінансування в зв'язку з тим, що в мене такі думки, як у Василя Васильовича, порядочність, допомога людям. У турнірі взяли участь 4 команди – Дубове, Лопухово, Ущорна та Калини. Команда Дубового зіграла з Лопуховом 3-1. Далі змагались футболісти Ущорни та Калин у підсумку 4-3. За третє місце боролись команди Калин і Лопухова 3-0. У фінальному матчі зустрілись Дубове та Ущорна, результат 3-0. Сьогодні кубку основання футбольного клубу «Карпати» 60 років. Вона, команда «Карпати», організувалася у 53-му році. Вона була організована і називалася у той час «Червона зірка». По-руськи написано було «Красна звізда». Ця команда організовувалася на деревообробному комбінаті у Пасічному. Тут поля у Дубовому не було ще на той час. І були перші ігри 52-го року на урочищі «Плай». Під час турніру нагородили грамотами та цінними подарунками 3 ветеранів клубу, які розпочали грати у цій команді ще в 50-ті. У 53-му році вже офіційно ми грали. Після закінчення 10-го класу я в 51-му році закінчив середню школу. Вже у Дубовому організовувалася команда помаленьку, знаєте так. Також, крім футбольних матчів, всі глядачі та гості турніру мали змогу подивитись фотостенд, присвячений спортивному життю клубу з 1953 до 2013 року. Кращі гравці, які брали участь у турнірі, отримали медалі, грамоти, а кожна команда – футбольні м'ячі. Протягом 2 днів в Ужгороді в спорткомплексі «Юність» проходив 14-й міжнародний турнір з фехтування країн Карпатського єврорегіону пам'яті заслуженого тренера України Василя Гирея. До Закарпаття прибуло багато гостей, щоб побачити битви на шпагах. На змаганнях побували і наші журналісти. Поборотися за першість до Ужгорода приїхало близько 300 спортсменів з усіх фехтувальних центрів України. Серед гостей також представники Словаччини, Угорщини, Польщі, Білорусі та Молдови. Турнір відбувся в 2 етапи між дівчатами і хлопцями. Вчора прийняли участь у нас в змаганнях 68 хлопців і 55 дівчат з усієї України. Були представники Угорщини і Словаччини. Сьогодні до нас приїхали спортсмени з Молдавії, Білорусі, ну і майже всі міста України. Змагання проходили в кількох категоріях – фехтування і битва на рапірах. Ці два види спорту зовні дуже схожі, однак у правилах суттєво відрізняються. У фехтуванні спортсмени участвують в 3 видах, в 3 програмах – тобто шпага, рапіра і шабля. На цьому турнірі представлені 2 види – шпага, рапіра. Вчора закінчили шпага дівчата, хлопці, а сьогодні рапір. Відрізняється один від одного тим, що в шпазі можна наносити уколи всі частини тіла, включає маску і стопу, а в рапірі – лише в тулуб.
Ну, є деякі ще там в суддействі і так далі. Є відмінності. За результатами першого етапу закарпатці вибороли перше і третє місце серед хлопців. Дівчата у боях на рапірі також претендували на десятку кращих. Ну, я 3 бої фехтувала і 3 виграла. Очікую впасти в восьмерку хоча б. Нині Закарпаття вважається третім регіоном після Києва і Харкова, де активно розвивається фехтування. У Журоцькому клубі займається близько 100 дітей, які вже досягли непоганих результатів на міжнародній арені. Наш турнір виграв Горецький Сирій, який став буквально через в цьому році став призером чемпіонату Європи. Горецький Сирій посів друге місце. П'яте місце на нашому турнірі зайняв Тодд Герлі, угорець, який в цьому році теж став чемпіоном Європи серед кадетів. В прошлому році у нас виграв Кирюченко Євген, який став чемпіоном Європи серед кадетів. Змагання, які відбулися в обласному центрі, цього року можливість для учасників взяти участь у чемпіонаті світу з фехтувальних видів спорту і увійти в українську збірну. Легендарний американський промоутер Дон Кінг задумав організувати депутатський бій між Віталієм Кличком та Миколою Валуєвим. Зараз промоутер намагається повернути Миколу з пенсії заради одного бою проти Кличка. Столичне «Динамо» відсвяткувало день народження та отримало красивий презент від відданих вболівальників. Вболівальники «Динамо» оригінально привітали клуб з 86-річчям. З десяток хлопців і дівчат намалювали на спортивному майданчику у своєму дворі величезний логотип улюбленого клубу. Над своїм подарунком здоровенним ромбом у 30 метрів працювали 5 днів. Це всі спортивні новини на сьогодні. Про нові результати спортивних подій дивіться у наступному випуску «Спортчас» в понеділок на телеканалі М-Студіо. Гарних вам вихідних! В студії працював Василь Пазуханич. Побачимось!